Я ближчим часом, буквально завтра, зареєструю проєкт постанови Верховної Ради про те, щоб зобов'язати Коболєва повернути 45 мільйонів євро премії назад до державного бюджету. І вимога до уряду – унормувати питання нарахування зарплат державним чиновникам і керівникам державних компаній. Ну це взагалі на голову не налазить. Суддя Верховного суду получає 500 тисяч гривень зарплати в місяць. Голова Нафтогазу – 5 мільйонів гривень зарплати в місяць. Голова ВККС Вищої комісії кваліфікаційних суддів 500 тисяч гривень зарплати в місяць. Потім собі премії мільйонні нараховують. Що ви людям дурите голови, що у вас немає грошей на підвищення зарплати пенсії для простих роботяг? Якщо ви собі мільйонні пенсії, зарплати, премії нараховуєте і так далі. Оцей бардак треба припиняти. Навести порядок в оплати праці державних чиновників і керівників державних підприємств. І я вимагаю від уряду 22 березня у Коболєва голови Нафтогазу закінчуються контракти із на посаді голови Нафтогазу. Цей контракт має або продовжити, або новий підписати прем'єр-міністр. Я вимагаю від прем'єр-міністра не підписувати нового контракту з головою Нафтогазу Коболєвим, поки вони не вернуть 45 мільйонів євро, які вони вкрали в українців, і поки не буде вирішено питання із унормуванням зарплат для керівників Нафтогазу. Це грабіж серед біла дня. Пенсіонери віддають останні копійки для того, щоб заплатити за комуналку, щоб набивати їм премії і космічні зарплати? Де справедливість? Хай вони, оті посадовці, замість того, щоб дурити людям голову, хай вони наведуть порядок в оплаті праці. Щоб не було, що один копійки получає і платить останнє за комуналку, все своє віддає, що получив, а інші жирують. А відповідальність на кому? На Верховній Раді чи на Кабміні? Ні, відповідальність, договір, трудовий договір і контракт з Нафтогазом підписує Кабмін. Відповідальний Кабмін. Я кілька разів прем'єру казав, Володя, Володимир Борисович, ну, порядок наведи, що це таке? Да-да-да-да-да-да, воз нині там, премію верни, Коболєв, премію 45, як Коболєва звати, хто знає? Андрій. Андрій. Андрій, по батькові, не пам'ятаєте? Коболєв, Андрій. У нас бінарна номенклатура в українській мові. Угу. Пане Андрію, звертаюся. Я звертаюся до голови Нафтогазу Коболєва, Андрій Коболєв. Верніть, будь ласка, 45 мільйонів євро премії, це мільярд 300 мільйонів гривень, які ви незаконно отримали. Україна не отримала ще гроші по Стокгольмському арбітражу, рішення ще не набуло чинності, мільйони українців заплатили вам цю премію, віддали останні із своїх кишень. Майте совість, Андрію, верніть ці гроші. Вимагаю від прем'єра Гройсмана не підписувати контракти з Коболєвим, поки він не верне мільярд 300 мільйонів гривень премії, які він і керівництво Нафтогазу незаконно отримали, пограбувавши кожного українця.